Сьогодні весь світ відзначає День донора крові. Нове свято, яке святкує багато країн. Воно було засноване під егідою ООН у травні 2005 року на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я у Женеві. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди, які постійно здають кров, живуть в середньому на 5 років довше, ніж ті, що у них відбувається, саме тому, що у них відбувається активізація системи кровоутворення та регуляція, стимулізація імунітету. Найзнаменитіший донор крові у світі протягом свого життя віддав близько 500 літрів крові за 624 рази. Яка ситуація наразі в Україні з донорами, як підготуватися до здачі крові та багато цікавої інформації про кров нам розкаже наш гість, лікар-трансфузіолог Олександр Добровольський. Він вже у нашій студії готовий ділитись інформацією. Доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нас. Ну і насамперед вітаємо вас зі святом взагалі сьогодні. І всіх наших телеглядачів. Зокрема, також хочемо розпочати трішки з того, чи популярне взагалі донорство в Україні. І яка, якщо взяти до уваги статистику, чи велика кількість людей стає донорами? Ну, донорство зараз почало трошки відроджуватись. Бо, скажімо, за часи незалежності України кількість донорів значно зменшилась. Зараз у зв'язку з тими подіями, які були в Україні, 2014 рік, дуже багато людей стали волонтерами. І, скажімо, з таких патріотичних позицій вони приходять і здають кров. Багато молоді, багато офісних працівників. От хочеться зупинитися про вік. Якого віку зазвичай це люди? І взагалі, з якого віку можна здавати кров? Ну, кров можна здавати з 18 років. Це по українському законодавству. Найбільш активні – це люди десь біля 30-40 років. Ще більш активні, якщо брати таку вибірку, то жінки. Чоловіки чомусь бояться здавати кров. І не розуміють одного, що є такий факт всесвітній. Незалежності від континенту, незалежності від країни. Жінки живуть на 10-15 років довше, ніж чоловіки. Вони задумались, чому така різниця? Чому? А різниця тому, що у жінок кожен місяць йде контрольована втрата крові. Жіноча імунна система реагує на це, і вона забезпечує життєдайність. Тобто, в принципі, щоб чоловікам стати на рівень з жінками, потрібно здавати кров? Так, це контрольована здача, вона під наглядом лікарів, нічого страшного. Ну, здача крові, вона має бути якоюсь постійною, регулярною, чи тут немає якихось правил? Розумієте, якщо людина стає на шлях активного донорства, просто визначається кількість разів, скільки вона може здати за рік доз крові. І кров, скажімо, донорство – це не тільки здача крові цільної, це і здача плазми, це і здача клітин крові, скажімо, тромбоцитів або ретикулоцитів. В залежності від того, як буде обладнана наша служба крові, то ми можемо просто брати тільки ті клітини, які потрібні для реципієнта, який потребує допомоги. Ну, власне, ви вже зазначили, що взагалі існує в світі 4 види донора крові. От які це види і чим вони взагалі відрізняються між собою? Ну, то, що я сказав, що це відрізняється об'ємом, кількістю клітин, які йдуть в дозу, і, скажімо, направленням, для чого це потрібно. Бо, скажімо, тромбоцити, ретикулоцити, еритроцити, вони просто переливаються донору, а плазма, вона ще перероблюється для інших компонентів крові. Скажімо, для вагітних, якщо у них кровотечі, то йдуть такі, так називаємо, криопрецепітат, який дає можливість їм гарно закінчити це процес. Ну, от ви вже заговорили за реципієнтів. Хто зазвичай є ці люди і для кого донори віддають свою кров? Ну, зазвичай це люди, які попали в аварії, в яких є велика крововтрата. Скажімо, люди, ті ж самі вагітні, в яких почалась кровотеча, дуже багато йде. Онкологія, скажімо, після хіміотерапії падає кількість клітин крові, потрібно, скажімо, тим же діткам та й дорослим відновляти кров. Так що...
Давайте трішки поговоримо от про взагалі про вимоги до самих донорів. От що потрібно перш за все зробити, як стати взагалі донором? Як підготуватися? Як підготуватися до цього процесу? Головна вимога до донорів – він має бути здоровим. Бо в нас дві основні задачі. Перша задача – це не зашкодити донору, який буде здавати кров. І друга задача – щоб ця кров була безпечна для того реципієнта, кому вона піде. Це такий великий кусок роботи, яку потрібно дуже, так скажемо... Тобто перед цим процесом потрібно якось перевірити? Без сумніву. Коли донор приходить в центр крові, його обстежують. Він заповнює деякі форми, щось згадує. Можливо, чимось він хворів, що він вже давно забув. Лікарі його дивляться. Потім йде лабораторні аналізи. І тільки після цього він поступає в операційний зал на те, щоб в нього взяли кров. Що відбувається далі? Коли от донор здав кров, куди ця кров передається далі, де вона зберігається і скільки часу вона може зберігатися? Кров обстежується, бо в нас, ми обстежуємо дозу крові, ми не обстежуємо, як то кажуть, донора, на гемотрансмісивні інфекції. Це, скажімо, СНІД, гепатит Б, гепатит С і сифіліс. Коли кров обстежена, вона вважається безпечною, йде її видача на лікувальні заклади по їх замовленням. Плазма йде на зберігання. Вона зберігається, карантинізується на протязі 6 місяців. І далі або в чистому виді переливається, кому потрібно, або йде далі на переробку. Ну, а після того, як донор от вже здав кров, що йому варто робити? Існують якісь правила після цього, щоб так, що так. саме варто? Поїсти, головне, щось можливо. Головне – відпочити, не нагружатись декілька днів. Поїсти щось не дуже тяжке, не жирне. Якісь салати, пісне м'ясо, скажімо, говядину. При тому, що говядина найкраще відновлює кількість заліза в організмі. Так що це теж дуже добре. Ще хочеться дуже швиденько поговорити про фактор крові і резус, резус-фактор крові. Про що він говорить і чому вони є різні? Ну, так як всі люди різні, є різні групи крові. Скажімо, різних факторів, які... це найбільш вагомі фактори, скажімо так. Дивляться на групу крові і на резус. Є 4 групи крові, і визначаються 2 резус-фактори. 85% людей на Землі мають позитивний фактор резус. Першу групу десь біля 45%, другу 35%, третю 13% і четверта так звана індоєвропейська група мають 7% людей. От. В принципі, в Україні у нас найбільше, найпопулярніше, можна так сказати, це перша група крові. Ну, найбільше так. Найбільше. Дякуємо вам за те, що відповіли на всі наші питання, за таку цікаву інформацію. Ну, а ми нагадаємо, що в нас в гостях був лікар-трансфузіолог Олександр Добровольський. І у Всесвітній день донорства ми говорили про види донорства та про кров, та наскільки корисно взагалі бути донором.